п'ятниця, 4 серпня. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. Наші знімальні групи працювали на різних подіях. І спочатку коротко про основні події. Літня спека посилюється. Правоохоронці радять водіям бути уважними за кермом, а рятувальники організували роз'яснювальну акцію для містян, як вберегтися від теплового та сонячного удару. Пожежа у Миколаївській обласній клінічній лікарні. Декілька сотень пацієнтів евакуювали. Постраждалих немає. Причину загоряння електрощитової наразі з'ясовують спеціалісти. Сьогодні Національна поліція України відзначає другу річницю від дня створення. Миколаївців запрошують на урочисті заходи. Новини спорту. Миколаївські дефлімпійці повернулися з Туреччини з нагородами. Наша знімальна група поспілкувалася з особливими спортсменами. Отже, літня спека посилюється, відтак підвищується небезпека в рази отримати теплові чи сонячні удари. Миколаївцям нагадали, як пережити літню спеку з мінімальними втратами для здоров'я. За прогнозом гідрометеоцентру, на території України найближчими днями спостерігатиметься спекотна погода. Миколаївські правоохоронці радять водіям планувати свою поїздку з урахуванням погодних умов. Обов'язково брати з собою прохолодну воду в достатній кількості і необхідні ліки. Одягати в дорогу вільний нещільний одяг, уникати вживання жирної і солоної їжі. Паркуватися по можливості у затінку. Перед початком руху обов'язково провітрювати салон автомобіля, не залишати дітей та тварин у закритому авто. Підтримують правоохоронців і миколаївські рятувальники. Вони продовжують організовувати роз'яснювальні роботи для містян. Радять не виходити з дому без головного убору, випивати до 3,5 літрів води на добу. Перевагу при цьому потрібно надавати звичайній воді, краще без газу. Знизити ризик отримання теплового чи сонячного удару допоможе водяна рамка, яку рятувальники встановили у центрі міста. Рамка підключена до пожежного гідранта і розпилює воду з кількох точок. Таким чином, кожен бажаючий має можливість з 10 до 18 години освіжитись під холодним розпилювачем. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні після обіду у Миколаєві горіла обласна клінічна лікарня. Постраждалих на місці події немає. Про це повідомляють миколаївські рятувальники. Внаслідок короткого замикання на першому поверсі приміщення обласної клінічної лікарні на Намиві по вулиці Київська 1 сталася пожежа. Загоном рятувальників вже ліквідовано пожежу без послідуючого горіння. Працював черговий караул 2-го ДПРЧ та чергова зміна ГУ ДСНС України в Миколаївській області. В результаті пожежі пошкоджено обладнання щитової. Для підключення задіяна електростанція потужністю 50 кВт. Евакуйовано було 273 хворих та 150 чоловік медичного персоналу. Врятовано одну особу. Пошкоджено обладнання щитової. Сьогодні на території обласної лікарні сталося займання електрощитової. Дуже оперативно відпрацювали і пожежники, і працівники медичного закладу. Вчасно евакуювали всіх пацієнтів та працівники пожежної служби погасили полум'я. На сьогодні вже відпрацьовується варіант відновлення роботи обласної лікарні в повному обсязі. Сьогодні Національна поліція України відзначає 2 роки з дня створення. З цієї нагоди правоохоронці запрошують миколаївців на урочисті заходи. Розпочнуться вони вже завтра о 10-й годині ранку на вулиці Адміральській. Початок ранкової урочистої частини заплановано біля меморіалу героїв-десантників-ольшанців. Головне управління Національної поліції України запрошує на свято всіх миколаївців разом із родинами, дітьми і друзями. Глядачам продемонструють автомобілі підрозділів поліції, а також показові виступи. Захоплення злочинців поліцейськими роти спеціального призначення, знешкодження озброєних злочинців бійцями спецпідрозділу КОРД та вміння вихованців кінологічного центру. А вже о 7-й вечора на вулиці Соборній у Каштановому сквері на містян чекатиме святковий концерт естрадно-духового оркестру та ансамблю «Южний патруль». Ганна Бадіна, телевізійні новини Миколаївщини. І впродовж доби оперативники затримали 2 чоловіків, які обчистили будинок мешканця села Велика Корениха. Ними виявилися 32-річний миколаївець та 25-річний мешканець Дніпропетровської області. До поліції зателефонував мешканець села Велика Корениха Заводського регіону. Він повідомив про те, що його будинок обікрали невідомі особи. Вікні жирника, зловмисники з пошкодженням металопластикового вікна проникли на територію його домоволодіння зі сівинцями твоєї вироби, будівельні інструменти та інше майно, що чинився потерпілому збитків на загальну суму 12 000 гривень.
Продовж доби встановили осіб, які обґрунтовано підозрюються у причетності до вищевказаного кримінального правопорушення. Ними виявились два чоловіка – 32-річний миколаєвець та 25-річний мешканець Дніпропетровської області. Було підозрюваних, раніше запитували до кримінальної відповідальності старший силовий засвоєння крадіжки, а його малучий товариш відзначився на території Дніпропетровської області, де він мешкав до нині, вчинено розбійного нападу. У скоєному чоловіки зізнались та розповіли, що частину викраденого вони віднесли до пункту прийому металобрухту. Решту продали випадковим перехожим. Товариш через вікно за це зламав. Сняли проводку. Ми ще пошукали проводку. Потім через некоторе время зайшли опять. Взяли метал труби, бур, бочку, тачку. І здали. Потім прийшли, окно забрали. Теж продали. За узгодженням з органами прокуратури, чоловікам було повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченої частини 3 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка» та затримано. 3 серпня поточного року суд, задовольнивши клопотання слідчого, обрав для затриманих запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Досудове слідство триває. Правоохоронці вилучили викрадене та повернули власнику. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом у Центральному районному суді відбулося слухання справи про напад на миколаївського волонтера та активіста Дениса Барашковського. Суддя визначила порядок розгляду доказів та надала слово потерпілому. Засідання затримали майже на годину. Підозрювані вели себе досить агресивно. Вони були проти присутності журналістів та вимагали заборонити відеофіксацію. У той самий час чоловіки продовжують заперечувати свою причетність до справи та вважають факт затримання незаконним. Складнішись хронами мислення, якщо я вину своїми визнаю, я, напевно, потім визнаю, так? Ні, не визнаю, звісно. Резонансний злочин скоїли 12 квітня. Невідомі напали на Дениса Барашковського недалеко від дому. В результаті активіст отримав кілька вогнепальних поранень. Правоохоронці кваліфікували злочин за статтею «Хуліганство». Діючи безпричинно, умисно порушили громадський порядок з метою явної поваги до суспільства, що супроводжувалося особливою евакуацією з застосуванням предметів заздалегідь заготовлених для нанесення тілесних ушкоджень, вчинили хуліганство щодо потерпілого Башковського. У ході засідання визначили порядок слухання. Розгляд свідчень підозрюваних на прохання адвоката залишили наостанок. Першим на питання судді та обох сторін відповідав потерпілий Денис Барашковський. Чоловік вкотре детально розповів про напад та підтвердив, що нападниками були саме підозрювані. Також Барашковський висловив занепокоєння стосовно пошуку безпосередньо замовника злочину. Ті, хто на мене напали, конкретно були виконавцями, вони нічого не говорять. Поэтому я считаю, что это как минимум половина всего лишь успеха. Надо отдать должное оперативникам, которые тогда в эти дни там реагировали. А следствие практически ничего не сделало. Для того, чтобы продвинуться по расследованию, кто именно был заказчиком нападения на меня. На засіданні встигли заслухати лише свідчення потерпілого. Через зайнятість супроводжувального конвою суд перенесли на 23 жовтня. Наразі постало питання подовження терміну запобіжного заходу, оскільки строк тримання підозрюваних під вартою закінчується 13 серпня. Вікторія Чернявська, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І від сьогодні в Україні набув чинності закон про посилення кримінальної відповідальності за жорстоке поводження з тваринами. Відтепер подібні дії каратимуться великими штрафами або навіть обмеженням волі. Відповідно до прийнятого закону, під жорстоким поводженням слід розуміти знущання над тваринами, в тому числі бездомними, що спричинило муки, що завдало їм фізичні страждання, тілесні ушкодження, каліцтва або призвели до загибелі. Також мова йде про цькування одна на одну й на інших тварин і про порушення правил їх утримування. Побої та знущання каратимуться штрафом від 3400 до 5100 гривень з конфіскацією тварини, якщо її життю є загроза. У випадку повторення жорстоких дій сума грошового покарання збільшиться до 8500 гривень. Якщо поліція кваліфікує подібні дії за статтею Кримінального кодексу, то обвинуваченому загрожуватиме позбавлення волі строком від 6 місяців до 3 років. За знущання або вбивство тварини з особливою жорстокістю чи за подібні дії, вчинені у присутності неповнолітніх, ув'язнення терміном від 5 до 8 років. Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини.
І до подій на сході України російсько-окупаційні війська посилили обстріли українських позицій, при цьому використовують переважно стрілецьку зброю. Про це повідомляють у прес-центрі штабу АТО. На сході кількість обстрілів трохи зменшилась, втім вони яскраво свідчать, що повністю виконувати мінські домовленості ворог не збирається. Найбільш агресивні провокації бойовиків зафіксували на Донецькому напрямку. Тут ввечері ворог майже дві години бив з гранатометів, великокаліберних кулеметів, озброєння БМП по українських захисниках на шахті «Бутівка». Також двічі під гранатометний вогонь потрапили наші опорні пункти на південних околицях Авдіївки та поблизу селища Луганське. На Луганському напрямку ввечері злочинці застосовували стрілецьку зброю і гранатомети неподалік Новоолександрівки, Станиці Луганської та Новотошківського. На Луганському напрямку бойовики безпреривно тримають в напрузі українських воїнів, що стоять поблизу Нижнього. Нещодавно туди заїхала група снайперів та спеціалістів із застосування ПТРК. Як результат, переносний протитанковий ракетний комплекс «Фагот» влучив у наш КАМАЗ приблизно з 3000 метрів. Ситуація постійно напряжена. Постоянно идут обстрелы. Обстрелы разного характера. Днем обстрелы более тяжелыми, СПГ, иногда минометы. Под вечер со стрелкового оружия. Тепловизоры спостерегаем продвижение. Небольшие группы ДРГ, задача их нам неизвестна, но, скорее всего, разведать местность и прощупать наши позиции, наши возможности. Загалом за минулу добу незаконні збройні формування 21 раз порушили перемир'я. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. І впродовж військової тематики, проте мирної, навчально-тренувальні заняття на березі моря та безпосередньо на воді. Як курсанти Одеської військової академії керують бойовими машинами, які йдуть по воді, та стрибають з парашутами у море. Дивіться далі. Стрибки з парашутом з вертольоту Мі-8 на воду та водіння бойових машин у морі. У курсантів Одеської військової академії тривають навчально-тренувальні заняття на морському узбережжі. Задіяні понад 100 чоловік особового складу з факультету підготовки спеціалістів високомобільних десантних військ, військової розвідки та спеціального призначення. У нашій академії ми вже третій рік поспіль при підтримці військово-морських сил забезпечуємо проведення таких занять. Ви бачите, як все організовано, у нас без швидкісні катери, водолазні команди, тобто заходи безпеки виконуються в повному обсязі і забезпечують якісне проведення занять. Хвиля до 2 балів. Швидкість машини на плаву – понад 10 кілометрів на годину. Основний спосіб руху – водометний ручій. Попереду перешкоди, обмежений прохід та прохід між буями. Курсанти вчаться впевнено керувати бойовою машиною на воді. Що нам було незвично, це, в принципі, як себе машина поводить на плаву. Не складно було з собою впоратися, тому що це цікаво було. Стихія, одне було, що важко, що потрібно було розрахувати саме кут повороту, тому що потрібно було трішечки так подумати і попрацювати руками. У кожного курсанта за плечима вже понад 20 стрибків з парашутом. Але на воду вони приводнюються вперше. Складний етап повітряно-десантної підготовки вимагає від них чимало зусиль і професійних навичок. Увага зосереджується на діях парашутистів у повітрі, порядку виходу з парашутної системи після приводнення. Під час стрибків на воду це екстремальне відчуття, яке в свою чергу потребує підготовки особового складу, тому що ти під час приземлення на воду ти потрапляєш в різко в екстремальну ситуацію, і тобі треба мати дуже високі навички, щоб не розгубитися та виконати поставлене завдання. Такі заняття вкрай необхідні майбутнім офіцерам, адже практика тактичних навчань у Збройних силах показує, що подолання водних перешкод – важливий елемент злагодженості військ. Ні одне бригадне тактичне навчання не відбувається зараз без форсування водної перешкоди. Досвід АТО, який є, в тому числі показує, що було декілька випадків, коли підрозділам прийшлось форсувати водну перешкоду і в тому числі форсувати її вплав на машинах, які плавають. Загалом, згідно з програмою підготовки, протягом навчального періоду курсанти мають у своєму активі до 40 стрибків з парашутом та понад 90 кілометрів практичних відпрацювань на бойових машинах.
Чуйна і мелодійна пісня про жінок, які відклали усі свої справи та стали у лави захисників нашої незалежності, народилася у Львові. Композицію з назвою «Дівчата» дуетом виконали військовий медик Дар'я Зубенко та відома українська співачка Анастасія Приходько. Пісня про жінок, які на рівні з чоловіками стали на захист країни, народилася у Львові. Композицію з назвою «Дівчата» дуетом виконала військовий медик Дар'я Зубенко та відома українська співачка Анастасія Приходько. Посвічно туди, де накрило, ще бачу дербище трошки, дівчата не хочуть втрачати, тому подають набої, тому одягають халати. Вірші написала школярка, 14-річна поетеса Олена Задорожня з Полтави. Напрочуд сильна і співзвучна почуттям співачок поезія не могла не зачепити їхні душевні струни. Ці пісні, вони потрібні для наших дітей. Ну, як не через музику це можна все передати? Говорять дуже багато, але саме в музиці, саме в текстах є той самий біль та той самий сум, який ми, українці, розповідаємо. Дуже пощастило саме заспівати цю пісню, заспівати з людиною, яка добровольно пішла на фронт, яка парамедик, перепрошую, госпітальєри в батальйоні. Пройти такий шлях, я навіть не уявляю, що вона там бачила, і заспівати з нею цю пісню, для мене дуже велика честь. Люди змінюють своє життя кардинально, коли стається якась біда, і в такому випадку ми не ділимось на тих, хто там повинен чи не повинен. Насправді це стосується всіх нас, і кожен, хто має сили, хто має сміливість, хто відчуває, що він може робити цю роботу, він має її робити. На передовій немає різниці, якщо ти хороший боєць, хлопець ти чи дівчина. Пісня «Дівчата» – передостанній сингл у мистецькому проєкті «Пісні війни». У рамках цього творчого задуму бійці АТО та відомі українські співаки спільно виконують композиції, народжені у горнилі війни на Донбасі. Олексій Мазурін, Катерина Стулень, військове телебачення. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. Ми продовжуємо. Миколаївській обласній державній адміністрації привітали спортсменів, дефлімпійців. З Туреччини на батьківщину вони повернулись із 7 медалями. Як зустрічали членів дефлімпійської збірної? Дивіться далі. В загальному заліку цьогорічної дефлімпіади Україна посіла 2 місце, виборовши 99 медалей. Миколаївські спортсмени привезли 7 нагород, а це суттєвий внесок в командний результат. Наші спортсмени представляли Миколаївщину і Україну на дефлімпійських іграх, які проходять раз 4 роки. 5 наших спортсменів привезли 7 нагород з цих змагань. Дуже приємно, що майже всі спортсмени здобули нагороди. І я думаю, що це якраз допомогло нашій збірній посісти 2 місце в загальному заліку серед учасників цього заходу. 23-річний Віктор Конкін 16 років займається плаванням. Хлопець розповідає, вірив у результат. На дефлімпіаді в Туреччині виборов 3 медалі. Перший день – серебро. Третій день – серебро. Теж другий день – серебро. І третій день – бронза. Ну, не ожидал, конечно, что сразу столько медалей. Верил, что будет какой-то результат, медаль будет, но что столько не ожидал. А Юлія Павленко виступала на дефлімпіаді вперше. Дівчина представляла Україну у досить важкому виді спорту – тейквондо. Спортсменка посіла 5 місце. Каже, було досить складно, до того ж травмована нога. Первый раз на дефолимпиаде этот вид спорта, да, тяжелый, но, значит, я очень старалась и боролась, заняла 5 место. Я считаю, все равно это для меня хороший результат, потому что травма ноги, да, но, тем не менее, все-таки я участвовала, я боролась, и это для нее значимо. Проявили себе наші спортсмени і в командних видах спорту. Футболіст Сергій Баєв – майстер спорту міжнародного класу. Забив вирішальний гол у матчі проти команди Єгипту. Дякуючи саме цьому голові, команда попала у фінал. Так, збірна України посіла 2 командне місце з футболу у Туреччині. Був момент, мій товариш зробив передачу, ну, це був полуфінал, і я забив гол. Единственное. А потом перерыв, я очень расплакался, как-то, ну, не верится, что я попал в финал.
Призерів та учасників Дефлімпійських ігор привітали представники Миколаївської облдержадміністрації та вручили подяки та грамоти. Валентина Гурова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І після спорту новини культурні, морські мотиви, мальовничі краєвиди, натюрморти. У Миколаївському будинку художника відкрилась сезонна виставка «Літній салон». 18 живописців продемонстрували свої роботи, щоб показати, яким вони бачать літо. Гуаш, пастель, акварель, олія – на виставці представили 60 робіт. Одна вирізняється з-поміж інших. У самому серці зал розмістив картину «Залізний порт». Її автор – Олег Приходько. Він написав картину рік тому. Саме у 2016-му почались проблеми із зором. Майже нічого не бачив. Проте любов до мистецтва виявилась сильнішою. У мене були серйозні проблеми зі зрінням, півтора роки не писав. І от я виїхав в «Залізний порт» покупатися і написав практично… В патьмах холстик двойной, вот он весь в центре, железный порт. Я его сам еще плохо вижу, вы понимаете, как результаты я не знаю. И, честно говоря, что это была проба пера. Гостей на відкриття виставки завітало небагато. Борис Трофименко є частим відвідувачем будинку художника. Чоловік вірить, що саме мистецтво врятує світ. Каждое время имеет своего Сальвадора Дали, имеет своего Леонардо да Винчи, правда? И каждый художник по-своему интересен. Поэтому я хожу не для того, чтобы сказать, этот лучше, а для того, чтобы обменяться энергией. Виставка триватиме до 20 серпня. Кожен бажаючий має можливість насолодитись останніми літніми мотивами у галереї будинку художника на проспекті Центральному. Світлана Кльосова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. А завтра, у суботу, 5 серпня, на вулиці Соборній відбудеться екологічна акція «Розмалюй свою екосумку» для усіх активістів екологічного руху в Миколаєві. Початок о 17:00, де саме розкажуть наші журналісти. Це фінальний етап проєкту «Екофрендлі», який раніше організовували у парку «Серце міста». На акції миколаївці зможуть власноруч створити свою екосумку з тканини найпростішої конструкції, що покликана замінити пластикові пакети. Головна мета заходу – популяризація екодружнього способу життя шляхом використання екосумки замість поліетиленових, кажуть організатори, активісти громадської організації «Центр розвитку туризму та збереження екосумки». Екології «Збережи світ». Тож у такий спосіб усім бажаючим зберегти природу пропонують долучитися до екологічного руху в Миколаєві. Отже, завтра у суботу, власне, у Каштановому сквері відбудеться акція «Зробимо екосумку власноруч». Ми всіх вас туди запрошуємо. Хочу побажати всім гарної та не такої спекотної погоди. Бувайте здорові, до побачення.